Hello YouTube, this is Lucas from Language Boost and I'm here in beautiful Lviv. I've been here for a month now and today I'm meeting a friend. We're gonna all speak Ukrainian and I'm here in Lviv on a mission to improve my Ukrainian, so you'll be able to see what my current level in Ukrainian is. Привіт. Привіт. Лукасе, це твоя не перша поїздка в Україну. Розкажи, будь ласка, трохи більше, яка мета твого перебування тут цього разу? Ну так, це не перший раз, коли я тут. Я приїхав 3 роки тому. Я був тут місяць. Але тоді я почав вивчити українську мову. І коли я був тут, я розмовляв майже щодня. Але потім, як я поїхав до Польщі, і потім до Бразилії і так далі, а в мене не було з ким розмовляти українською. І мені здається, що мій рівень ніколи не був дуже високий. І тому я вирішив повертатися до України, щоб постаратися покращити мою українську. Як тобі зараз вдається говорити українською мовою, враховуючи те, що на бекграунді в тебе російська і польська мова? Так, коли я був тут в перший раз, мені здається, що було простіше розмовляти українською після того, як я побував в Росії. Але після того, як я жив тут, я поїхав до Польщі, я теж вивчив польську мову. І тоді, і зараз мені здається, що в мене трохи, не знаю, каша в голові. Тобто зараз, коли я розмовляю українською, я думаю трохи польською, російською. Тобто може, ти можеш мені дати якісь поради, як мені можна покращити свою українську? Ти сам розумієш, що українська, російська і польська мова досить схожі між собою, але водночас є певні відмінності між ними. Тому, звісно, я вважаю, що дуже важливим є перебування в мовному середовищі. Тобто, якщо ти хочеш покращити українську мову, вдосконалити її, то Львів – одне з найкращих міст, де це можна зробити, тому що в тебе є можливість просто спілкуватися з українською мовою кожного дня на вулиці з людьми, з якими ти п'єш каву або пиво. Але що власне тобі самому здається найскладнішим, коли йдеться про вивчення української? Граматика, хоча вона дуже важка, я думаю, що через те, що я теж розмовляю російською, це мені дуже допомогло. Але я думаю, що зараз моя головна проблема – це те, що коли я розмовляю українською, через те, що мій словник, як там ти сказав? Словниковий запас? Словниковий запас не дуже великий. Мені треба завжди упростити свою думку. Тобто, спрощувати. Як? Спрощувати. Тобто, може в тебе є якісь поради, як я можу покращити? Покращити мій словниковий запас? Угу. Я думаю, тут, напевно, взагалі для того, щоб розширити словниковий і покращити словниковий запас, є різні методики. Тому це таке трохи непросте запитання, як на мене. Не знаю, як можна це зробити. Записувати нові слова, просто повторювати їх до того моменту, поки ти остаточно не будеш відчувати, що ти запам'ятав це слово. Плюс намагатись використовувати синоніми, тобто шукати їх окремо в словнику, для того, щоб розуміти всі значення, всі нюанси якогось одного слова, власне, через синоніми. Як на мене, то ти сьогодні мені розповідав, що тут у Львові є декілька газет,
які вони видають і російською, і українською. Я думаю, що це теж добра ідея, наприклад, прочитати спочатку російською і потім прочитати той самий текст, той самий текст, але вже українською. Так, Думаю, що... це власне теж дуже слушне зауваження. І в Україні немає, в принципі, з цим проблем, тому що більшість видань двомовні. Тому... Добре, дякую за поради і, Тобі за розмову. і до завтра.